За якими правилами в Україні грають у великий бізнес? Непрозрачна, скажімо так, структура оборота компанії. За якими схемами великі підприємства уникають оподаткування? У 2013 року в Україні навіть не був прийнятий закон про трансфертне ціноутворення, який це забороняє. Та яка фінансова компанія України вже найближчим часом, за прогнозами експертів, може сколихнути фінансовий стан країни? На нее упадет весь этот вал долгов, и надо будет что-то делать. Опять же, с тем же ЕБРР каким-то образом разбираться, потому что это имидж государства. Аграрний сектор України вважається найприбутковішим в економіці нашої держави. І саме від нього, зокрема, залежить, скільки коштуватиме долар. Це одна з основних галузей, і яка наразі є основою притоку валюти в країну. А ми чудово розуміємо, що в Україні за там 27 років незалежності основним показником стабільності для населення є курс долара. Потужних аграрних підприємств в Україні, за даними Державної служби статистики, майже 4 тисячі. Компанія «Нібулон» – один із лідерів аграрного ринку України. Найбільший вітчизняний сільгосп, товаровиробник, інвестор, експортер. Ось засновник і безмінний генеральний директор компанії Олексій Опанасович Вадатурський. Нашу компанію знають по всій Україні, і не тільки в Україні, а в багатьох країнах світу. А це його син, народний депутат України та член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин, який офіційно заявляє. Я працював в компанії «Нібулон». Я є власником, я цього не ховаю. Це публічна інформація. Да, я не займаюся операційною діяльністю, тому що неможливо займатися операційною діяльністю, якщо ти щось робиш. У «Нібулона» 43 філії в 12 областях України. А починалося все так. На початку 90-х спільні підприємства мали безпрецедентні податкові пільги. І це дало вдалий старт для початку приватного бізнесу на той момент заступника начальника Миколаївського обласного управління хлібопродуктів Олексія Вадатурського. Дуже скоро його фірма перейшла від імпорту насіння до експорту зернових. Об'єднала колгоспні землі, скупила елеватори, приватизувала частину порту і судноремонтний завод. І навіть побудувала свій річковий флот. Окрім цього, «Нібулон» спорудив власний перевантажувальний термінал в Миколаєві. І з часом Вадатурський став найбільшим учасником агроринку. Якщо в 2004-2005 маркетинговому році відвантаження зерна на експорт «Нібулоном» було близько 1,3 мільйона тонн, то вже за 4 роки цифра сягнула 4 мільйонів. І цей обсяг експорту збережений ними і сьогодні. Більший скупщик. Тобто він заінтересований в тому, щоб скупити з полей максимально і максимально це продати за границю. Он рассчитан на многие рынки, в частности Египет, Европа, то есть они работают с многими странами. И выходит так, процесс компании очень простой, они всем процессом как бы руководят от сбора урожая, то есть свои трактора, свои поля, свои элеваторы, куда это все приходит, свои паромы, которые это все забирают, на свои порты, и это все отгружается к своим, допустим, дочерним компаниям, которые находятся за границей, и оттуда уже ее реализуют это зерно конечные страны. Все це можна назвати великими досягненнями в агробізнесі України. Та діяльність компанії «Нібулон», за висновками деяких експертів, може скоро привести до повної монополізації агроринку в Україні. Що, звичайно, збагатить їхній бізнес в рази, але це зовсім невигідно для економіки держави в цілому. Если «Нібулон» дальше так будет развиваться, он станет монополистом. Это плохо. Почему? Я объясню. Они будут диктовать цены на рынке. А значит, смогут регулировать его вручную, независимо от государства. Только если государство не примет какие-то ответные меры там, на законодательном уровне. Если они станут монополистами, скажем так, сейчас, допустим, там перевести одну тонну груза будет стоить 1000 гривен, они скажут, теперь давайте по 2000 будем продавать перевозку. И все, начнется как бы нестабильный рынок. Та на законодавчому рівні нічого не врегульовується роками. Україна 3 роки поспіль не могла ухвалити закон про водний транспорт. Якби ми завтра запустили би повноцінний внутрішній водний транспорт, це однозначно ж дешевило би продукцію наших аграрних виробників, що робило би їх більш конкурентоспроможними на світових ринках. Тому потрібен новий закон. Бо те, як сьогодні регулюється, ніхто з зацікавлених сторін не буде інвестувати в нашу країну.
І тут починається найцікавіше. В українському парламенті 3 роки поспіль дискутували щодо 2 законопроєктів – номер 2470А і номер 2475А4, та ніяк не могли проголосувати. Перший закон називають урядовим. Його підтримує Міністерство інфраструктури. Документ пропонує вирішити питання розвитку галузі коштом підприємців-користувачів, впровадивши річковий збір, який, за їхніми прогнозами, спричинить подорожання річкових перевезень всього на 2%. Для нас ключова мета – це підвищення капіталізації України. Підвищення капіталізації може відбуватися єдиним випадок, коли у нас є правила прозорі і система спрямована на довгострокові цілі. Для того, щоб відбувалися якісні зміни, якісні зрушення, має бути високий рівень конкуренції і ефективний ринок. Другий законопроект номер 2475А4 передбачає додаткове фінансування внутрішніх водних шляхів завдяки частині коштів від капітальних зборів та дорожнього фонду України. Його подав та підтримує син власника Ніболону, депутат Верховної Ради України Андрій Вадатурський, який категорично проти законопроекту міністерства. Краще позбавити всіх податків, зробити річковий транспорт базовий, привабливий, для того, щоб вантажі пішли на річку, для того, щоб пасажири пішли і користувалися річкою. І тому оподатковувати не можна. І тут експерти в один голос говорять, процес ухвалення законопроекту гальмує саме представник Ніболона у Верховній Раді Андрій Вадатурський, аби відстояти корпоративні інтереси компанії свого батька. Вадатурський, виходить, лавірует вот вокруг этой истории, пытается себе максимально получить, ну, льготы. Вот они не хотят там платить. Я думаю, що якби цей законопроект, знаєте, дискутувався, скажімо, людьми, які не мають корпоративних інтересів, якість процесу би від того виграла би. І тим часом, поки депутати сперечаються, річкова галузь втратила сотні мільйонів інвестицій, впевнений міністр інфраструктури. Якби ми проголосували його давно, то ми зараз на річках мали не 8 мільйонів тонн, як станом на 2017 рік, а мінімум 15 мільйонів тонн. Коли ми заберемо мінімум 15 мільйонів тонн вантажів з українських автошляхів на річки, ми зекономимо для дорожнього фонду мінімум 12 мільярдів гривень. І лише в травні цього року український парламент проголосував за закон про річку. Той, що пропонувало Міністерство інфраструктури України. Щонайменше ми пішли на всі компромісні моменти, які вони вимагали. Ключові всі зауваження їхні враховані. Тепер ми побачимо, наскільки вони щирі у своїх заявах. Та Андрій Вадатурський незадоволений навіть компромісним вирішенням спірного законопроекту. Тут колосальні корупційні ризики. Що ви думаєте, дійсно міністру потрібно відновлювати цю галузь? Для кого? Для Ніболона? Та йому це не потрібно. Да, йому потрібно контроль, йому потрібно працевлаштування, там 500 чи 1000 ще дармоїдів, таких як він сам, ну, що він користі не приносить. Кожен крупний бізнес України так чи інакше захищає свої інтереси. І Ніболон – не виключення, кажуть експерти. Кожен крупний бізнес має бути представлений в парламенті і має, ну, лобіювати свої інтереси. Одна справа, що часто це буває офіційно, ну, тобто є ціла галузь GR, часто це буває, так як в нас на посередньому просторі, це пов'язують з корупцією. За руку пана Вадатурського-молодшого ніхто не зловив. Але звісно, що контролювати ситуацію в потрібних тобі питаннях значно легше, якщо ти носиш мандат. Варто зазначити, лідер зернового експорту Ніболон має ще 2 закордонні дочки – Ніболон SA, розташована у Швейцарії, та Ніболон Трейдінг BV у Голландії. У них не только в Швейцарии, у них в офшорах очень много структур. Вот. И они, в принципе, это не скрывают, потому что если ты международный зернотрейдер, у тебя должна быть такая штука. Простою мовою, вертикально інтегрована структура Ніболона виглядає так. Українська компанія Ніболон вирощує, купує зерно на продаж за кордон. В Україні зберігає його у своїх же елеваторах, потім сама його перевозить на своїх же паромах, свої ж елеватори, які знаходяться за кордоном, і потім реалізує свою продукцію на ринку Європи. Це ніяким законом не запрещено, що вони беруть і покупають у себе продукцію. Наприклад, це обоснування вполне экономическое, потому что они берут, перевозят продукцию, им надо как-то поддерживать капитал и обороты свои, поэтому идет купля-продажа. І все ніби у компанії виглядає добре. Та довкола закордонних дочірніх компаній Ніболона спалахнув скандал. У 2009 році народний депутат України 6-го скликання Геннадій Задирко звинуватив Ніболон в офшорних іграх.
попирает государственные интересы ради своего бизнеса, уничтожив фактически перспективу Николаева. Як доказ, журналістам депутат Задирко показав контракт номер PSA-10FB на постачання ячменю, де ТОВ СП «Нібулон» вказано в особі Вадатурського старшого, який уклав контракт з «Нібулон СА» в особі Вадатурського молодшого. Пояснимо ще раз, продавати і купувати у самого себе закон не забороняє. Але батько і син влаштували дивну гру. ЗМІ тоді писали, батько зриває терміни постачання продукції, син виставляє йому штрафні санкції. Батько скаржиться, що через це немає можливості провести днопоглиблювальні роботи на першому коліні акваторії порту Миколаїв. СП «Нібулон» не може завантажити судно до 225 метрів. Син відмовляється замінити судно на менше, посилаючись на своє право покупця, і виставляє батькові рахунки за демереч, штрафні санкції за прості судна. В результаті цих ігор у 2008 році «Нібулон» отримує повернення ПДВ в розмірі 239 мільйонів гривень, а податків сплачує всього 75 мільйонів гривень. Предприятие «Нібулон», которое как бы манипулирует и говорит постоянно, что мы заинтересованы, что мы открытые, покупает журналистов, дарит им подарки, в суде выступает с инициативой запретить журналистам это делать. Это говорит о чем? Что на самом деле «Нібулон» не хочет и судьи не хотят, чтобы журналисты знали правду. І так родина Вадатурських працює роками. Батько консолідує українське зерно і продає в офшор сину за заниженою ціною. Потім син за реальними світовими цінами перепродує його покупцям, а українську компанію вводить в збиток за допомогою пені та штрафів. Так, наприклад, фермерам ТОВ «Нібулон» пропонує закупівельну ціну на пшеницю другого класу близько 210 доларів за тонну на умовах самовивозу в Миколаїв. При цьому в Єгипті, який для Вадатурського є стратегічним напрямком, пшеницю цього класу можна продати в середньому за 312 доларів за тонну. Зароблений на цій грі прибуток виводять за кордон, а на батьківщині залишаються боргові зобов'язання перед кредиторами і заборгованість української компанії перед швейцарською. Згідно з оцінками експертів, через це заниження цін «Нібулоном» державний бюджет України щорічно втрачав щонайменше 50 мільйонів доларів податків. В найстарішому і третьому за популярністю серед читачів міжнародному виданні The New York Times на цю тему вийшла стаття під гучним заголовком. Замкнений круг, як фінансування з боку МВФ та інших фінансових інститутів призводить до корупції в аграрному секторі. В матеріалі іноземні журналісти написали: можливо, погана фінансова діяльність «Нібулона», крім іншого, якось пов'язана з історією, яку розповідало наше джерело в BNP Paribas Bank. Інсайдер стверджував, що кілька років тому Андрій Вадатурський використовував досвід агрохолдингу «Мрія» і приховував витрати «Нібулона» на загальну суму 100 мільйонів доларів. Цей факт викликав позачергові збори кількох найбільших кредиторів компанії. Вони вимагали усунути Вадатурського молодшого від роботи «Нібулон». Можливо, саме тому Олексій Вадатурський вирішив делегувати свого сина в український парламент, очолити групу кількох депутатів. І ще один нюанс, який характеризує закордонні дочірні підприємства «Нібулона», і знову про швейцарську компанію «Нібулон СА». Як виявилось, до початку 2017 року номінальним директором «Нібулон СА» був мешканець міста Невшаталь Девід Кларк. Його прізвище стало відомим, відколи журналісти в рамках всесвітньо відомого журналістського розслідування «Панама Гейт» опублікували і його дані, звинувативши Кларка у співпраці з офшорними фірмами російських зернотрейдерів. Девід Кларк був директором дочірнього підприємства «Нібулон», яке знаходиться у Швейцарії до 2016 року. У 2016 році Олексій Вадатурський раптово звільняє Девіда Кларка. А все тому, що його прізвище засвітилось в гучному офшорному скандалі російських зернотрейдерів. Але є одна цікава деталь. Сім'я Кларків проживає в одному будинку, де розмістилась фірма «Нібулон». Ми приходили декілька днів поспіль за цією адресою, щоб переконатися, що саме це той Кларк, який був директором швейцарського «Нібулона», але нам ніхто так і не відчинив. Та нам вдалося поспілкуватися з однією із працівниць «Нібулона». Доброго дня, я журналіст з України. Скажіть, будь ласка, а тут знаходиться компанія «Нібулон»? Приходьте в п'ятницю. Директора немає на місці. Дуже шкода, але ми вже поїдемо. А хто зараз у вас директор? Девід Кларк? Вибачте, я мушу зачинити двері. Вийдіть, будь ласка.
Також на вхідних дверях у будівлю ми знайшли табличку з прізвищем Олексій та Раїса Вадатурські. Ми відправили запит в міграційну службу Швейцарії, аби дізнатися, на яких підставах сім'я Вадатурських проживає у цій країні та чи мають вони намір переїздити туди жити взагалі. Всі деталі наших напрацювань ми вам обов'язково покажемо, а поки чекаємо офіційної відповіді. Сьогодні грані булона на ринку теж викликає запитання, стверджує український журналіст В'ячеслав Коновалов, який протягом 3 років слідкує за діяльністю компанії. Непрозрачна, скажімо так, структура оборота компанії. Тобто вони как бы прес-релізи постійно випускають. Вот. Но когда доходит дело до конкретики, вот, финансовые показатели они практически не показывают, есть только косвенные какие-то данные. За його твердженням, компанія Нібулон не така успішна і прибуткова, як виглядає спочатку. І тримається на плаву лише за рахунок кредитів від Європейського банку реконструкції і розвитку. У 2017 році, наприклад, Нібулон підписав з ЄБРР кредитну угоду на 90 мільйонів доларів. А цього року Нібулон у ЄБРР просить кредит знову. Причем, ладно бы они просто 50 миллионов получили долларов этот кредит от ЕБРР, а там идет как бы синдицированный кредит, там все 200 будут вот, миллионы. Крім того, кредит у 110 мільйонів доларів Нібулону дала міжнародна фінансова корпорація. У тому, що компанія живе за рахунок кредитних коштів, впевнений і інший наш експерт, головний редактор національного порталу промисловості, який також слідкує за новинами аграріїв та за компанією Нібулон безпосередньо. Зараз вони в феврале брали кредит на 50 мільйонів доларів. Собственно, він должен був перекрити часть кредитних обов'язків по предыдущому долгу. В середньому у них кредитна задолженість до полумільярда доларів к Європейському банку реконструкції розвитку. При цьому з'ясувати дохід компанії або дізнатися, на що вона витрачає позичені кошти, неможливо. На офіційному сайті Нібулона ми знайшли статтю про відкриту бухгалтерію підприємства. Нібулон завжди була і залишається прикладом прозорого ведення бізнесу та фінансової сумлінності. Але про фінансову звітність тут ані слова. Та й цифри, які з'являються в ЗМІ після інтерв'ю старшого Вадатурського, часто різняться. Вот очень подозрительная была цифра, что там в 2015 году они якобы там через СМИ была озвучена цифра, что у них оборот был миллиард долларов. Потом на следующий год вдруг появляется информация, что у них оборот 500 миллионов долларов. И есть подозрение, что за счет этого как раз либо выводятся деньги куда-то, либо вот что-то там у них неладно. В'ячеслав Коновалов переконаний, що в компанії Нібулон погані фінансові показники, і вони не в змозі самостійно відповідати за зобов'язаннями, тому і вимушені вдаватися до зовнішніх запозичень. Есть такая версия, что они как бы сейчас очень сильно шантажируют ЕБРР. За счет того, что вот вы нас кредитуете уже сколько лет, вот, давайте продолжайте нас кредитовать, иначе если мы обанкротимся, ну, то они не получат обратно свои кредиты. Нібулон вот по чуть-чуть не платит портовые сборы. Вот, а потом выясняется, что вдруг ниоткуда-то появляется несколько миллиардов долларов там, или гривен там, долгов. Зато все обороты растворились. Про те, що Нібулон може бути предметом дефолту, оскільки він не може повернути гроші до ЄБРР, пишуть іноземні видання. Торік головний портал про фондовий ринок StockWorld опублікував статтю, в якій зазначив. У 2016 році загальна сума зобов'язань Нібулона досягала 474 мільйонів доларів. І сума поточних зобов'язань, що погашаються протягом року, становить 316 мільйонів доларів. Ще 157 мільйонів доларів – це довгостроковий борг. Хоча загальний дохід компанії протягом перших 9 місяців 2016 року досягнув лише 363 мільйонів доларів. Це все. Очевидно, що дані фінансові результати показують, що компанія не здатна виконувати свої короткострокові зобов'язання із кредитування, і існує загроза неминучого корпоративного дефолту. У нас був намір поспілкуватися з Олексієм Вадатурським, і ми намагалися для об'єктивності сюжету записати позицію генерального директора компанії «Нібулон». І ніби сам пан Олексій Вадатурський спочатку був зацікавлений в інтерв'ю з нами. Син Андрій пообіцяв нам організувати таку зустріч. Спілкувався з гендиректором «Нібулону». Він готовий до інтерв'ю.
Та коли ми приїхали, генеральний директор Нібулона чомусь влаштував цілий спектакль. Скажіть мені редакційне відрядження, чому ви прийшли, з якою метою і питання, яке ви хочете розглянути. Ви мене почули? Я вас почула. Ми виконали прохання пана Вадатурського і відправили офіційний запит на інтерв'ю. Отримали перестати розвитку, повідомили пізніше. Ми просто у відрядженні хочемо розуміти, нам його продовжувати. Взагалі буде інтерв'ю чи не буде? Найближчий тиждень точно ні, Олексій Панасович у відрядженні. Ми маємо надію, що Олексій Панасович Вадатурський все-таки піде на діалог з журналістами і покаже нам фінансову звітність компанії для більш чіткого розуміння і ясності фінансового стану Нібулона.